В ефірі відкритого прес-центру з вами Анна Грабунчук. Титани незламності. У Дніпрі відкриють виставку-продаж робіт з зображенням військових. Тож сьогодні в наших гостях, власне, художниця так, цих робіт, авторка Єлизавета Борсук. Вітаємо вас. Вітаю. І також сьогодні в наших гостях Вадим Гефтер, співавтор і засновник будинку на Троїцькій та голова громадської організації КУСТ. Раді вас також бачити. Вітаю, доброго дня. Власне, пане Вадим, почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, що за виставка, де, коли, як? Ну і, власне, презентуйте, будь ласка, нам художниці. Ну, я, с вашего позволения, буду так, как мне зручно. Елизавета, ну, не скажу, что юная, но талантливый, совершенно уже даровитый художник. И когда Елизавета познакомилась со своими картинами и желанием как-то их использовать для достаточно серьезных социальных задач, которые она преследует. То есть помимо того, что она талантливый художник, она неравнодушный человек, и более того, она еще хочет какой-то вклад, какую-то вот внести свою лепту, я так надеюсь, в нашу победу. Вот когда было у нас знакомство и желание сделать нечто, чтобы картины были доступны, были куплены, чтобы эти средства от продажи картин поступили на правильные благие цели. У нас, естественно, уже в этот момент шло переустройство, то есть вот те попытки разнообразные способы использовать пространство, которое у нас занималось на Троицкой площади 5А, это же было всевозможные музеи украинской живописи, потом и площадь, креативы, и мастерство. Мы сейчас пришли к такому образу, потому что площадка многогранная, там есть и крыша, есть и дворовые какие-то позиции, есть и галерея Ван Гог, так называемая, где тоже картины присутствуют, и второй этаж, который был придуман театральным поверхом. Мы предложили тогда Елизавете посотрудничать, чтобы ее картины в таком выставочном формате присутствовали в галерее Ван Гог на первом этапе, чтобы могли люди приходить совершенно спокойно, бесплатно знакомиться с этими картинами, с художником, с ее идеями. Потом это после, вот 24 числа, акцентирую, 24 февраля будет открытие, ну, назовем так, этой выставки. И с 10 марта выставка будет вывешена в галерейном зале театрального поверха на втором этаже вот в доме на Троицком, где уже можно приходить в выставочном формате, где будет возможность купить эти картины. И я не знаю, будет ли это аукционная продажа, тут еще такая интрига держится. Поэтому вот Елизавета разместила уже картины, там экспозиция практически готова к запуску. Я скажу, что я сейчас уже наслаждаюсь этим, сам ежедневно их наблюдаю в процессе монтажа, и уже они уже висят. Поэтому касательно этой эпопеи можно уже, в общем-то, приходить и пробовать это. Касательно дома на Троицкой, мы будем думать, что это будет удачный для нас маркетинговый ход, потому что люди должны понимать, где что происходит. Плюс мы столкнулись, что война внесла коррективы в разнообразные сферы деятельности, и театралы, и поэты, и музыканты, они все разрознены, им негде собираться, вопросы безопасности, вопросы разрозненности, кто-то уехал, разорвались коллективы, ну тут семьи пораспадались, не то что там творческие коллективы. И когда мы начали общаться с, я сейчас говорю о КУСТе, когда начали общаться с какими-то ребятами, кто потерял опору, как театральная какая-то конструкция, тогда нам негде выступать. И тогда была задумка такая, сделать на втором этаже этого здания, дома на Троицкой, сделать такое театрально-выставочное художественное пространство, которое назвали «Театральный поверх». Сейчас в феврале уже несколько спектаклей идет, и полноценные спектакли. Вчера, в частности, был спектакль по Набокову. Достаточно успехов для сегодняшнего дня, вот мы уже обсуждали, 80 человек приблизительно было на спектакле, это немало, плюс идут гости Днепра, беженцы, которые, к слову сказать, тоже, как и я, не совсем ориентируются, сложный материал украинским языком был потрясающе сыгран, и люди получили колоссальное удовольствие, уходили бабульки, которые, может быть, Лолиту никогда и не читали, и даже не предполагали, что это за произведение, а тут еще украинскую мову, и они уходили довольны, видно по глазам, по эмоциям, они получили наслаждение и просят звать еще. В марте будут несколько подей, тоже касательно театральных постановок, плюс будут бардовские вечера, мы будем собирать деньги для восстановления доски Галича, которая была тут же на Староказахской установлена, и в начале войны, в первые дни войны она была разрушена, и мы хотим все-таки, чтобы нас поддержали, соответственно, и горожане, и неравнодушные, и в частности, 12 марта будет концерт, и 8 марта в Хайфе наши друзья из Израиля, это Юли Ким, Игорь Губерман, Александр Дов, земляк наш, днепропетровчанин, днепровец.
Вот. Но я не хочу далеко уходить, я хочу вернуться к Елизавете. Это падение гораздо важнее для нас. Поэтому дом на Троицкой открыл для нее дверь. Это первая художественная выставка, которая открывается в доме на Троицкой, в галерее Ван Гог вот в новом формате и в другом поверхе, в театральном поверхе. Вот Елизавета у нас как бы первенец, а мы у нее, очевидно. Власне, детальніше, Єлизавета, одним словом, взагалі, це ваша перша виставка чи ні? Так, це моя перша персональна виставка. Я раніше приймала участь у виставках в Союзі художників, але у такому форматі це мій дебют. Розкажіть, будь ласка, про себе детальніше, чи ви навчалися так писати, чи ви самі навчилися цьому, про ваше життя детальніше. Скільки вам років, розкажіть про себе. Мені 24 роки, та я навчалася так в двох освітніх мистецьких закладах. Це Дніпровський театрально-художній коледж. Я навчалася на спеціалізації станковий живопис у дуже талановитих українських художників. Це Леонід Антонюк та Єлена Альбертівна Пахомова. У мене такі теплі спогади про взагалі моє навчання, про час мого навчання в коледжі. Після закінчення я вже вступила в Харківську академію дизайну та мистецтв та навчалася в портретній майстерні заслуженого художника України Ганоцького Василя Леонтіча. Це також дуже важливі люди для мене, які посприяли моєму ставленню як художника. Також я там навчалася на спеціалізації станковий живопис. Тобто я займаюся і художньою графікою, і мозаїкою, і живописом. Нічого собі, справді дуже вражає. Скажіть, коли і чому почали писати саме військових? Оскільки я навчалася саме в портретній майстерні, я зосереджую свою увагу саме на обличчях людей, яких я зображую. Це для мене ближче. Мені подобається зображувати людей, концентрувати на них свою увагу. Я почала малювати саме військових, тому що ми живемо в дуже складний час, війна впливає на всіх нас, так само і на художника. І я вважаю своєю метою, дуже важливою, документування подій та облич, які чинять спротив російській агресії. Це наші військові, це наші ДСНС, наші медики, наші волонтери. Це дуже важливо показувати цих людей та казати про них. Чи ви відразу писали, так в кінці лютого минулого року, в березні, або ж, бо ну я чому питаю, бо багато митців навпаки не могли нічого творити, бо були в шоці, були в стресі. Це біль, який нас всіх охоплював. Тож, коли ви почали і почули так свій поклик серця, що от хочете зображувати саме військових? Коли почалась війна, у мене був взагалі такий ступор, якщо чесно. Він тривав протягом декількох місяців. Я не могла зібрати себе взагалі докупи. Та ну ні про ніяке мистецтво не йдеться тут. Вже потім, впродовж місяців, як все це відбувалося, я побачила свою мету, я зібралася, та якось це так природньо вийшло, я почала просто це робити. Найважливіший перший крок взагалі у всьому. Які картини з'явились за цей період і хто на них зображений? З'явилося багато портретів окремих людей, саме військових. Це люди, які я знаю і особисто, та також особисто я їх не знаю. Також з'явилися роботи, присвячені військовим медикам, це більш сюжетні композиції, людям, які евакуюють поранених. Це також є у мене дві такі роботи. Та, звичайно, це ДСНС. Герої без зброї. Де знаходити матеріал для написання картин? Взагалі, те, що зображує художник, це має викликати у нього душевний відклик. Тобто він має бути небайдужим до того, що він зображує, до сюжету чи до людини. Всі мої роботи, вони присвячені людям з великої літери, нашим титанам.
Я коли помічаю щось в новинах, нас оточує дуже багато фото та медіа інформації. Але мистецтво може робити саме той акцент, завдяки якому глядач може звернути свою увагу на певний сюжет чи обличчя героя. Скажіть, будь ласка, як багато, власне, скільки картин буде представлено на виставці вашій? Загалом буде представлено десь близько 20 картин, може навіть більше. Там будуть представлені також мої роботи довоєнного періоду. Тобто мої мозаїки та моя графіка художня з довоєнного періоду. Та, власне, буде воєнний зал, ті роботи, з якими я наразі працюю. Чи хвилюєтеся? Хвилююсь, дійсно хвилююсь. Якщо говорити про ваші роботи, які будете так показувати відвідувачам, яку б ви обрали, яку б ви поставили найголовнішу? Чи такої немає, вам всі рідні? Мої роботи, вони всі для мене важливі, бо я зображую дійсно наших титанів нашої сучасності. Це волонтери, це лікарі, військові медики, це самі військові, це ДСНС. Я не можу виділити жодної роботи, яка б я поставила на перше місце. Вони всі варті уваги. Чи відбуватимуться якісь ще заходи, власне, в рамках вашого проєкту? Так, буде відбуватися, власне, сніданок зі мною та героями моїх картин, де люди зможуть поспілкуватися з нами особисто та, власне, мати гарні враження, познайомитись більш детально з моїм мистецтвом та зі мною особисто. Тобто на сніданку будуть ще деякі герої картин? Так. А чи можемо назвати, хто буде? Ні. Це секрет? Це секрет. Я зрозуміла. Добре. І це виставка-продаж. Розкажіть, чи плануєте частину коштів кудись направити, можливо, на розвиток або на волонтерство? Звичайно, це дуже важлива моя мета, тому що я вважаю, що кожен має бути на своєму фронті взагалі. Так як я представник мистецького фронту, я бажаю допомогти так, як я можу це робити. Тобто ми відкриваємо спільно виставку-продаж моїх робіт, частина коштів буде відправлена фонду «Повернись живим». Будуть ціни фіксовані, або ж це буде, наприклад, така собі лотерея, розіграш? Будуть фіксовані ціни, зрозуміло. Дуже дякую вам. Ну і давайте наостанок кілька слів. Запросіть, будь ласка, глядачів, так, дніпрян на виставку. Шановні глядачі, я дякую вам за увагу, я дякую вам за вашу зацікавленість. Я з задоволенням запрошую вас до себе на виставку. Подивіться мої роботи, познайомтеся зі мною особисто. Також я вас запрошую на мій сніданок, щоб ви поспілкувалися разом зі мною та з героями моїх картин. Дякую за увагу. Дякую вам, пане Вадимі. Вам слово наостанок. Чому варто прийти, подивитися і, можливо, придбати картину? Дивіться, я вже так пішов на службу. Значить, по-перше, дуже важливо ходити в дом на Троїцькій. Там буде маса різних подій, і я хотів би, щоб там був такий мультикультурний такий як-то балаж, щоб кожен знайшов там для себе какое-то вдохновение. Елизавета, она в данном случае, конечно, это, я считаю, на удачу нам и, соответственно, дому на Троицком, потому что, во-первых, это действительно картины, которые, ну, я удивлялся, понимаете, то есть, как бы, «Титаны», это же нечто такое масштабное, такое величественное, могущественное, и мы понимаем, что это обычные люди, там изображены хрупкие женщины, которые, вот, и то, что Елизавета смогла увидеть в их глазах, в действиях, в жестах, то есть именно то, что она вытянула из этого сюжета, конечно, это надо идти и смотреть. И помимо того, что это будет некий ее вклад в поддержку нашей, ну, в частности, вот «Повернись живым», это же тоже очень важные вещи. То есть, как бы, а сама выставка, на мой взгляд, знаковая. Ее надо непременно посетить. И даже не потому, что надо кого-то поддержать, там, Елизавету или там, тех людей, которые хотят. Просто поддержите сами себя. Придите и увидите то, что, мне кажется, каждый должен увидеть. Плюс театральные постановки, плюс наши концертные мероприятия, плюс бардовские, поэтические. То есть, как бы, ну, война, понимаете, как говорил герой одного из фильмов, значит, кто сказал, что нет места песням на войне? Искусство не должно отдыхать.
нигде. Понимаете, война – это не повод замолчать или перестать творить. Наоборот, должны появляться новые сюжеты, новые герои, новые титаны незламности. И благодаря Елизавете вот вы как раз их и увидите. Приходите. Україна, власне, це доводить. Так. Ми тримаємо наш бойовий дух, розвиваємося, потихеньку будуємо і, звісно, боремося кожен на своєму фронті. Дякую вам. 24 лютого починається так відкриття власне виставки в будинку на Троїцькій. Тож, якщо хочете побачити картини особисто, завітайте. А також сьогодні на нашому сайті ми покажемо наші статті, декілька картин, тож заходьте та читайте Open TV Media. Також хочу вам нагадати, що ми сьогодні спілкувалися з художницею Єлизаветою Борсук, та сьогодні в наших гостях був співавтор і засновник будинку на Троїцькій і голова громадської організації КУСТ Вадим Гефтер. Ще раз вам дякую. Дякую вам. Телеканал «Відкритий» Анна Грабанчук, дякую, що нас дивилися, а зараз ми перемикаємось на національний марафон «Єдині новини».